На сьогодні, слава Богу, казначейство вже 3 числа оплатило виконані роботи по ремонту доріг. І з 5 числа, з вечора, з 5 на 6 відновилися роботи. Роботи почали відновлятися на вулиці Пасічній. І вчора вночі до 4 години ранку орієнтовно завершена повністю вулиця Пасічна вже в покриттю. Саме дорожнє покриття, воно відновилося. І з сьогоднішнього дня, якщо так користуючись тим моментом, можу сказати, що сьогодні з 5 години вечора буде перекрита вулиця Довга на ділянці від вулиці Галицької до вулиці Берегової. Тобто об'їзд буде по північному бульварі по вулиці Галицькій, тому що сьогодні будуть приступати до ремонту цієї частини ділянки. Чому ввечері? Ввечері, тому що дуже великий рух. Це одна, як рахується, одна з невеликих об'їзних міст. І ввечері вже після того, щоб скинути людей, буде приступатися до робіт. Там, якщо бачили ви, там підготовчі роботи зроблені, тобто поміняні бордюри, а сьогодні вже буде асфальтоукладчик і будуть вже вкладатися нижній шар дорожнього полотна.